30 квітня ми всіх знову збираємо на бізнес-сніданок для закупівельників. Він буде присвячений темі управління постачальниками. Тема, яка дуже популярна в ваших запитах, і ви багато просите про неї говорити, і різні підтеми, які стосуються управління постачальниками. І ми вирішили присвятити цілий бізнес-сніданок. І це буде 4 години і тільки кейси. Кейси від наших клієнтів, від наших партнерів. Тому не прогавте, будь ласка, до 21 квітня у нас буде ціна ранніх пташок, і ви зможете купити, обрати варіант або без запису, або з записом. Тобто після відвідування івенту у вас також залишиться запис. Тому всі гроші з наших бізнес-сніданків, вони йдуть на благодійну ціль, і ми допомагаємо озброїти і купити те, що потрібно в частинах, якими ми опікуємося. Тому запрошую ще раз, 30 квітня в Києві цей івент. Купуйте квитки, приходьте, і я буду рада всіх вас побачити, обійняти і поговорити про наше болюче закупівельне. До зустрічі з усіма і чекаю вас на бізнес-сніданку.